Закарпатка Ольга Обривко презентуватиме в Києві особливий пасхальний шедевр – метрову писанку. Умови участі у Всеукраїнському фестивалі великодніх символів були не з простих. Спеціальна комісія обирала майстрів за багатьма критеріями, серед яких – креативність та професіоналізм. Потрібно мати певне портфоліо, заповняти анкету. З Закарпаття я це розмальовую, в принципі, я одна так вийшло. Мегаписанка зроблена склопластику та розмальована акриловими фарбами. Головна умова – традиційний народний розпис. Дерево життя – це такий символ означає. Він є в багатьох культурах по Україні, і в скіфів, і в інших племенах, які раніше проживали. Це все йде з прадавніх часів. Пані Ольга каже, перш ніж стати до роботи, вивчила традиції писанкарства у багатьох районах області, адже візерунок презентуватиме усе Закарпаття. Багато часу зайняло інформація, яку треба було шукати в інтернеті, в бібліотеках, в книжках, для того, щоб розуміти точно, що ти малюєш і чи воно відноситься саме до традиційності написання писанки на Закарпатті. Головна задумка автора – втілити на писанці орнаменти закарпатського килима. Зі слів художниці, він є практично в кожній хаті і переходить з покоління в покоління, як оберіг. Також майстриня додала стародавні українські символи сонця та спіралі. Є сонце, яке теж символізує світло, життя. Тут є спіраль, вона означає нескінченність. І навіть ДНК, воно теж у формі спіралі, тобто це якби йде із покоління в покоління. Пані Ольга каже, що люди по-різному сприймають цей пасхальний витвір. Одні наполягають, писанку варто створювати з родиною під молитву і в затишному місці. Інші впевнені, з точки зору мистецтва, вона створить фурор в столиці та додасть відвідувачам фестивалю святкового настрою. Подивитися великодні символи з усієї України, серед яких і робота закарпатської майстрині, можна буде вже за кілька днів на Софіївській площі в Києві, а триватиме виставка аж до травня. Артур Іванчо, Станіслав Бубуський, Сіріус Ньюс.